Людей дещо менше, ніж попереднього разу, але їх це не стримує. Попередня акція у селі Стопчатів завершилася відвідинами начальника служби обласних доріг Василя Буджака, який пообіцяв, що ремонт дороги буде початий вже у травні цього року. Тим часом хвиля обурення добралася до старих кутів. Перекрили дорогу, ви не пропадали кошти, бо кошти пропадають наліво-направо. Де ті кошти, що машини? За бензину, за машини, де всі кошти, де? Все пропадає, нічого нема, робити нема кому. То просимо і будемо стояти доти, поки нам не зроблять дорогу, бо кошти йшли туди, куди треба, а не в кишені багачам. Така проблема з цими дорогами. Багато де поробили дороги, а про нас в місцевість, як таку трохи віддалену, час від часу і постійно забувають. І вже накопилася така проблема і такі емоції, що їдеш в кути, їдеш у косів, машини стукають, запчастини ламаються. І ми вирішили просто вже громадою об'єднатися, зробити такий якби блокпост, такий перешкоду, де не проїхали машини, би достукатися до цих чиновників, депутатів. Учасники акції з розумінням ставляться до водіїв, які поспішають у лікарню чи на похорон, а всіх інших чемно просять об'їжджати. Думаю, що дуже добре роблять, то гірше треба робити, бо то дороги, ви бачите, які в нас дороги? Люди, машини б'ють, нема, ну, хтось в лікарню чи куди хоче поїхати, то неможливо. Згоден, дорогу треба зробити, але треба було поставити хоча б пару людей у Косові на об'їзніну, щоб попереджали, щоб люди їхали, палили купу солярки сюди і зараз беріть, вертайтеся. Думаю, що треба, дороги треба робити. Самі видите, яма в яму. На акції побувала і місцева влада, яка висловила свою думку щодо місцевих доріг та акції протесту. Там дороги Косів Кути негативні і вкрай незадовільні. Минулому році на цю дорогу було передбачено 10 мільйонів 700 тисяч гривень на ремонт вулиці Косів Кути протяжністю 9 кілометрів. Буквально декілька годин назад я мав телефонну розмову з головою райдержадміністрації, який сказав, що в цьому році на цю дорогу буде передбачено 8 мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку. Плюс ще 1 мільйон, який йде як на поточний ремонт. Зараз проводиться тендер і десь почнуть дорогу цю робити. Я думаю, що десь обіцяють десь червень місяць. Тому ми цим теж переживаємо і будемо все робити для того, щоб як цю дорогу, так і інші дороги в Косівському районі, щоб вони потрохи відновилися. Наприкінці акції учасники вирішили написати звернення до влади з вимогою. Звертаємося до вас з вимогою провести капітальний ремонт вулиці Косів, Старі Кути-Кути до заправки «Захід» у терміни, в окрапка, початок робіт з 01 червня 2017 року. У випадку невиконання вищевказаних вимог буде проведена безстрокова акція перекриття доріг Кода по пішохідному переходу. Олена Гелетюк, Ольга Гриців, Андрій Флоря, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.